Наступного тижня. Здравствуйте, дітя! Ова! Кама! Незвичайний двобій. Спідниця чи штанці? Сила чи ніжність? Хлопчики чи дівчатка? Хто переможе? П'ятирічний хлопчик, який провчить суддів. Я буду вбивати злодіїв. Слушай, може їх не вбивати, а просто перевоспитувати? Я буду вбивати цих злодіїв. Ти нас бити будеш? Ти, по-моєму, чей-то брат. Настя Андрійчук. Ой, а ми їй сказали ні. Невідомі таланти Дзідзьо. Дівчина з унікальним голосом. У тебе крутий тембр. Просто і навіть не знаю, з ким порівняти. Дякую. Хлопчик з села на Полтавщині прокачає суддів. Ей! Я перший раз таке бачу. Це дуже круто. Та шоу, від якого захоплює подих. Оце є «Україна має талант». За тиждень про них говоритиме вся Україна. Вітаю вас з талантом. Ви на правильній сцені, на своєму місці. «Україна має талант». Нарешті!